Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев і до новин Донеччини та Луганщини станом на цю годину. Петиція на сайті Білого Дому із закликом звільнити режисера Олега Сенцова набрала необхідних 100 тисяч підписів. Тепер американська влада має розглянути цю заяву. Нагадаю, Олег Сенцов засуджений в Росії на 20 років ув'язнення за звинуваченням у начебто створенні на території Криму терористичної організації. 6 вересня у Краматорську у сквері Героїв відзначили 75-ту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, що загинули у Другій світовій війні, та поклали квіти та вінки до вічного вогню. Я дійшов до Слав'яногорська, і мене повернули під Сталінград. Під Сталінградом я участвував. До річниці визволення біля Краматорського музею історії грали музиканти першої школи мистецтв, працювала польова кухня та історична виставка з фотографіями Краматорська під час подій 1943 року. 6700 чоловік розстріляно було за 22 місяці окупації. 6700 чоловік. Десятки умерли від голоду, холоду і болезні. Взагалі, архівні дані по періоду Другої світової війни, по Краматорську, вони шокуючі. Наш міст втратив 80 тисяч чоловік. Краматорськ, в якому до війни проживало разом з поселками 150 тисяч. К кінцю війни залишилось всього лише 50 тисяч. За словами Наталії Волошиної, під час боїв у вересні загинули 750 військовослужбовців. Сьогодні на Яворівському полігоні військовослужбовці відпрацьовують тактичні елементи, зокрема наступ механізованої роти, десантування розвідувальної групи, евакуація поранених, інженерна розвідка та інші. Нагадаю, 3 вересня на Львівщині стартували військові навчання Rapid Trident 2018. Для обміну досвідом приїхали військові з 14 країн, серед них 10 членів НАТО, зокрема Велика Британія, США, Грузія, Азербайджан, Молдова, Румунія, Литва, Німеччина та інші. Навчання триватимуть до 15 вересня. У навчанні беруть участь майже 2300 тисяч військовослужбовців та залучається 350 одиниць техніки. У Волновасі у вересні одночасно на ремонт закривають два дитячі садки. Ще два вже ремонтують. Як розподілять півтисячі дітей по інших садках та чи вистачить всім місць, дізнавалася Ольга Дмитриченко. Це дитячий садок номер 7. Його відвідують 150 дошкільнят. Будівлю закриють на ремонт 10 вересня. Дідусь трирічного Микити Сергій Бабенко, куди перевезти онука, не знає. Плохо, звісно. Ну, не знаю, говорят, что в следующих там в садиках, мол, места есть. А в принципе, садик, ну, ничего еще. Он не в плачевном состоянии. Что прямо надо ему ремонт делать. Срочно, прямо от сейчас. Ну, можно было хотя бы по очереди. Тетяна Хмара переводить доньку до дитсадка номер 48. Звідси додому родини півгодини пішки. Ну, есть разница ходить 5 минут до садика и полчаса. Плохо очень. То, что сделали в один год, закрыли все садики. Нам просто повезло, что мы вовремя обратились и нам дали место. За словами завідувачки дитсадком номер 7 Тетяни Клименко, ремонт закладу робитимуть до кінця року. Заплановані у нас роботи провести капітальний ремонт музикального залу і капітальний ремонт туалетних кімнат ясельних груп. Замена окон планується, тому що частина окон ще не замінена. На цих кадрах дитячий садок номер 8 у мікрорайоні Північному. Його закрили на капітальний ремонт в січні 2018 року. Відкриття переносили декілька разів. Будівництво, ремонт садика знаходиться на заключительному етапі. У нас залишаються чистові роботи по лінолеуму, по плітки на полах,
уже завершающий этап, и наружные работы по фасаду и благоустройству. Рассчитываем садик к запуску в конце ноября. Это реальный срок. За словами виконуючого обов'язки Волноваського міського голови Ігоря Ісміханова, у вересні розпочнуть ремонтні роботи і в 47-му дитсадку. З 47-м садиком огромная проблема, потому что он самый большой на сегодняшний момент. Там детей порядка 250 человек. Их, естественно, все наши садики вместе взятые не смогут принять. Но ремонты проводить надо. Все без исключения детские сады наши не новые, не молодые, они все требуют постоянного вмешательства. Після закриття на ремонт ще двох дитсадків у місті працюватимуть два дошкільних заклади. Без місця залишаться понад 600 дітей. Є родители, которые не имеют вообще никакой возможности сдать детей куда-либо на время проведения ремонта, тех мы всех стараемся определить в ближайшие детские сады. Но есть масса родителей такие, которые просто-напросто не хотят заниматься своими детьми. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. 17 вересня на засіданні антимонопольного комітету визначать, яке підприємство годуватиме учнів лисичанських шкіл. Зараз діти приносять сніданки з дому. Як розповіла заступниця начальника Лисичанського відділу освіти Світлана Нестерова, в публічних торгах взяли участь три підприємства. Пропозицію Ірини Тодорової відхилили через помилку в документах. Вона оскаржила рішення тендерного комітету. Самі працівники, от наші працівники, які працюють у нашій школі з комбінату шкільного харчування, вони нам задають це питання, коли ж нарешті розпочнеться цей процес. Батьки дуже-дуже схвильовані, бо, ну, я вам ще казала, що немає можливості у всіх забезпечити дітей якимось там, хоч невеличким таким запасом продуктів, який би вони могли з'їсти протягом навчального дня. Учасник, якого ми відклонили, має обладнання, яке он мог бы предоставить для услуг горячего питания в городе Попасное, что работники, которые могли бы оказывать услугу в городе Лисичанске по предоставлению питания детям, эти работники все приняты на работу в городе Бахмут. Но этот участник решил, что он как-то сможет оказывать услугу в городе Лисичанске. Перевізник відмовився возити дітей до школи у Костянтинівці. У 2018 році першу школу об'єднали з гімназією. Тепер там навчаються 635 учнів з різних районів міста. Як розповіла бабуся одного з них, Наталія Воронцова, 330 школярів на уроки планували добиратися громадським транспортом. 4 та 5 вересня дітей возив приватний автобус. З перевізником батьки домовились платити 120 гривень на місяць за одну дитину. Два дня повозил нас перевозчик только в одну сторону. Вчера нам сообщили о том, что перевозчик отказывается возить вообще детей. Это находится на другом конце города. 6 вересня о 15:30 питання про підвіз дітей до школи обговорюватимуть на батьківських зборах. Докладніше про це у вечірніх випусках «Подій». 198 канцелярських наборів у рамках акції «Щасливий школярик» отримали діти з прифронтових міст та селищ Донеччини. Розвозили канцелярське приладдя представники Товариства Червоного Хреста України з 4 по 6 вересня. Охопили Торецький та Бахмутський райони. Це Залізне, Північне, Кордюмівка, Зайцеве, Весела Долина, Новолуганське, Світлодарськ, Луганське, Миронівське. Останнім містом, до якого завітали, стало Торецьк. Тут першокласники 5-ї школи отримали 21 набір. Що саме в них, у наступних випусках розкаже Надія Задорожня. 12-годинний фестиваль «Думок» проведуть 8 вересня у Сєвєродонецьку. Він розпочнеться об 11-й годині на площі Перемоги. Для відвідувачів благодійний фонд «Восток-СОС» та естонська організація «Мондо» підготують 8 дискусійних локацій. Приїдуть спікери з Естонії, Німеччини, Нідерландів та Франції.
Основные темы – это несколько блоков. Образовательный блок – целых 5 дискуссий о буллинге, о реформе образования, о воспитании гражданина в школе и другие. А также будет тема, которая касается конфликта, защиты прав ВПО, пересечения блокпостов, разрушенного жилья. Будет несколько экологических тем, будут темы, связанные с инфраструктурой, с городом. Министерство иностранных дел Эстонии играет вообще очень большую роль в поддержке множественных совместных проектов, которые проводятся в Украине. Это все в рамках сотрудничества в целях развития и гуманитарной помощи. И данный фестиваль – часть образовательного проекта, который проводится совместно МОНДО, эстонской организацией, и ВостокСОС. Також на фестивалі організують дитячу розважальну зону, проведуть кінопоказ «Просто неба» та концерт. І на цю мить у мене все. Побачимося вже у 18:00. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. Зв'язатися з нами ви можете за номером, що зараз на екрані. Гарного дня!